Ялинка – головний символ Нового року. Вона прикрашає не лише оселі городян, а й вулиці міста. Традиційно у День Святого Миколая в Умані урочисто відкрили головну новорічну ялинку міста. Цьогоріч святково вбрана ялинка засяяла на вулиці Європейській. На свято завітало дуже багато дорослих та малих уманчан, які голосно та весело просили ялинку, щоб та почала мерехтіти сотнями маленьких світил. Цього дня здійснилося багато дитячих мрій. Мені подобається Новий рік, тому що воно дуже хороше. Здійснюється бажання? Тобі сьогодні ще Святий Миколай приніс? Так, да. Він приніс робот-динозавр. Це ти таке загадала собі? Так. Да. А яка твоя мрія, щоб здійснилася в наступному році? Мені здійснилося в Еко-Сіті. Це таке, такий конструктор, що можна сіті, можна місто зробити. А що ти побажала усім своїм друзям у новому році? Я побажала, щоб м'ячики кататися на санках. Веселитись. Гарно так. Проводити час, так? Так. А тобі що подарували? Мені подарував Миколай набір фарб і розмальовку. Мені подобається це свято, тому що це свято здійснення мрій. А яка твоя найзабітніша мрія в новому році? Найзабітніша мрія? Я хочу, щоб в нашому місті була найвища ялинка у світі. Льошенька, що тобі сьогодні подарував Святий Миколай? Шоколадку. Тобі подобаються новорічні свята? Подобається. А яка в тебе найзабітніша мрія у новому році? У новому році? Не знаю. Подарунки. Що ти хочеш побажати своїм друзям у новому році? Щастя, здоров'я, вчитися гарно. Дітки, яка у вас найзабітніша мрія у новому році? Щоб всі близькі були здорові. Щоб на землі закінчилась війна. Щоб ніхто не хворів з моїх рідних. Щоб всі були завжди щасливі. Щоб всі мрії здійснялися у всіх людей. А що подарував Святий Миколай? Сквіш, можна сказати. Цукерки. Настільну гру. Те, що ви забажали, так? Да? Так. Да, що просили, те да. З Новим роком! Традиційно на свято завітав міський голова Олександр Цибрій зі словами привітання. От і настала світла і радісна пора різдвяних та новорічних свят. Дозвольте від щирого серця привітати вас з Днем Святого Миколая. Я хочу побажати кожній умовській родині щастя, достатку, всього самого-самого найкращого, а саме основне – миру всім нам. Хочу, щоб Святий Миколай приносив вам тільки радощі. Я думаю, що всі ви були слухняні і отримуєте сьогодні якісні і солодкі подарунки. Вже стало доброю традицією цього дня, 19 грудня, відкривати головну ялинку нашого міста. Ми, уманчани, найкращі, я переконаний. Ми можемо працювати гарно на розбудову нашого міста. Ми можемо гарно святкувати. То давайте розпочнемо зворотній відлік і засвітимо вогні на нашій новорічній ялинці. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дякую всім!